Найбільша в Україні ГЕС «Дніпрогез» зупинила свою роботу після ракетних влучань. Станція втратила частину своїх генеруючих потужностей, що призвело до значних втрат для об'єднаної енергосистеми України. Про це виданню Associated Press розповів генеральний директор «Укргідроенерго» Ігор Сирота. Нагадаємо, 22 березня армія Російської Федерації завдала 8 ударів по Дніпровській ГЕС у Запоріжжі. Долучаємо Ігоря Сироту, генерального директора «Укргідроенерго», до нашого ефіру, а розпитаємо, в якому стані Дніпрогес. Вітаємо, пане Ігорю. Доброго ранку. Вітаю. Пане Ігорю, тож в якому стані Дніпрогес, які зараз маємо останні новини? Ну, ми вже розуміємо, що Дніпрогес, ну, станція виведена на довгий час. Ще ми не можемо детально розказати і зрозуміти, що і скільки часу потрібно, але ми вже розуміємо, що станцію, скажімо, відтворити до ракетного удару, це будуть потрібні роки. Це не дні і не місяці, тому що більше 6 ракет тільки прилетіло саме в Дніпрогес-2. Ось, і теж був пошкоджений мостовий перехід під кранові балки, де знаходяться затвори. Тому шкоди завдано великої. На сьогоднішній день ми ще не можемо розібрати всі завали, тому що і перекриття, і стіни всі з великими балками на висоті 30 метрів похилилися на марш-залу, і ми не можемо все розібрати, тому потрібно спочатку демонтувати верхню частину, скажімо, марш-залу, щоб можна було розбирати нижні частини і добратися, тому що сьогодні це небезпечно для людей. Ось, в суботу ми провели разом з головою військової адміністрації Запоріжжя, де попросили, щоб приєдналися до цієї ліквідації ДСНСники, щоб своєю технікою змогли допомогти нам демонтувати саме перекриття. І тоді ми зможемо вже прибирати ці всі завали, які упали на машинний зал, і більш детально зрозуміти, що потрібно робити. Але за цим оглядом, який ми провели, ми розуміємо, що це потрібні будуть дуже великі і кошти, і час для того, щоб відновити станцію. Пане Ігорю, а в якому стані зараз сама гребля? Сама гребля на сьогоднішній день, слава Богу, не порушена. Ну, тільки порушені підкранові балки, які знаходяться на греблі, і мостовий перехід, тобто консольна частина. Ми будемо зараз намагатися якнайшвидше відновити і опора там, де є підкранові балки, відновити мостовий перехід і, скажімо, підкранові балки для того, щоб кран міг відкривати всі затвори, тому що це на сьогоднішній день воду ми пропускаємо через затвори, піднімаючи затвори, спрацьовуючи воду в нижній, ну, скажімо, Каховське водосховище. Ну, як це вплине зараз на споживачів в довготривалій перспективі? Розкажіть про це. Ну, звичайно, що для споживачів, скажімо так, знайдемо, скажімо, якісь компромісні варіанти, але це для енергосистеми є важливо, бо для енергосистеми втратила регулюючі потужності. І нам потрібно буде вже тут знаходити різні варіанти, як, скажімо, замінити Дніпрогес. Дніпрогес – це була найпотужніша станція в каскаді, 1500 мегаватт. Після удару ми втратили більше 1000 мегаватт, і це є важливо. Ну і, звичайно, ви знаєте, що ми втратили також минулого року, які були завдані удари по ГЕС-1, теж втратили. Тому на сьогоднішній день ми не можемо сказати, коли ми відновимо якусь генерацію на цих станціях. Це питання, скажімо, 10 днів ще потрібно, щоб ми зрозуміли, що буде відбуватися і які наслідки, і що ми зможемо, чи ми зможемо взагалі під'єднати станції до генерації. Пане Ігорю, дякуємо за свіжу інформацію, дякую за те, що долучилися. Це був Ігор Сирота, генеральний директор «Укргідроенерго».